Сьогодні водохреще. Традиційно цього дня люди масово занурюються в ополонку, особливо в Україні. Лікарі рекомендують утриматися від купання тим, хто має хронічні недуги чи нещодавно перехворів на ковід. Репортажі з зимових пляжів, поради для тих, хто лише збирається на воду. Дивіться далі. Навіть 7 градусів морозу не завадили киянам відсвяткувати водохреще. На урочисте освячення водні прав у Болонському районі Києва зібралось чимало охочих пірнути в крижану воду. Але спочатку молитва. Аби вода за повір'ям набула цілющої сили, священники просять Бога освятити її. Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю з великим 12-тим праздником Святого Богоявлення, Хрещення Господнього. Нехай благодать Йорданова наповнює наші серця, наші домівки, нашу українську землю і дає їм мир і надію на краще майбутнє. Більшість вірить, що саме цього дня вода забирає весь негатив та очищує душу. Згідно церковного уставу, цей день, як і напередодні, освячується вода. Вона так і називається Велика Агіасма, тобто Велика Святиня. І кожна людина в цей день освячує свої домівки, навіть свої домашні тварини святою водою. Після освячення води кияни занурюються у крижану купіль. Сабіна цього року наважилась на такі купання вперше. Дуже хвилювалась. Я хочу сказати всім, хто хоче, но боїться, зробити це. Це того стоїть. Це дійсно дуже-дуже класно. Ну, потрібно помолитися перед цим, побути на джургії, желательно. І от з Богом, перекрестившись, зі Святим Духом, окунутися. Прийшли на пляж і ті, для кого купання на водохрещу стало доброю традицією. Лет 8 или 9. Класно, класно. Не болею цілий рік. Ну, так і вже не вспомниш, ну, мабуть, 5-й, 7-й. Для безпеки тут чергували рятувальники, поліція та кілька карет швидкої. Проте їхня допомога нікому не знадобилася. Лариса Золотарюк, Валентин Біліч. Новини. Телеканал «Інтер».